Вітаю, музичний дарунок в ефірі каналу телерадіокомпанії «Надвірна». Чудовою подією позначився нині день для Петра Дмитровича Синятовича, якому сьогодні, 12 липня, у день християнського свята Петра і Павла, виповнилося 32 роки від дня народження. Іменинник народився та живе у селі Максимець Пасічнянської територіальної громади. Тому не дивно, що чоловік дуже любить природу, рідні гори Карпати. А ще Петро Дмитрович ходить на рибалку. Це приносить йому задоволення. Він не уявляє свого життя без такої світської тварини, як кінь. Чотирьохкопитний улюбленець став справжнім другом для нашого іменинника. У день вашого свята, пане Петре, щирі слова привітань надсилають мама Марія, бабуся Анна, сестри Таня, Марія, Юля, брат Микола, дружина Тетяна, сини Максим та Микола, донечка Олександра та вся любляча родина. У Петра Дмитровича попереду щасливе життя, різнобарне, різноманітне, як калейдоскоп. Тож нехай воно складається лише з яскравих кольорів, буде сповнене успіхами, досягненнями та приємними несподіванками. Наснаги і наполегливості у здійсненні всього задуманого зичать вам рідні, міцного здоров'я, добра, радості і оптимізму, вірних друзів поруч, а також Божого благословення. 32 роки – це вік, який вже багатий життєвим досвідом та досягнутими цілями. Життя довкола кипить від справ, обов'язків і пригод. Бажаємо, щоб перераховане вище приносило вам тільки позитив та користь. В цей день, дорогий для серця день, бажаємо квітів і пісень, від друзів щирих привітань, а від зірок – здійснення бажань, від сонця – світла і тепла, щоб доля щедрою була. І не спинити часу лік, нехай щастить весь довгий вік зі святом. Посміхнеться фортуна, радість і добро. Нехай у чашах кришталевих рікою повниться вино. Здоров'я, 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 здоров'я вам міцного. І щастя, і щастя, і щастя, і щастя вам рясного. Щоб кожен день приносив щирих друзів вам багато, хай на душі цвіте весна кохання, збуваються завітні всі бажання. Ми в душі цвіли, щоб ви кохали і любили, і щоб коханими були, і щоб усмішка та чарівна була назавжди на устах. Всі поцілунки й привітання, все щиро тільки, все для вас. Здоров'я, здоров'я, здоров'я. Приносить тільки свято і вірних, щирих друзів вам багато.
лишилися, були дві, є суцільна одна. Я тебе не віддам, не залишу, ти моя, чуєш, моя. Поцілую тебе, поцілую, поцілую тебе, пригорну і розкажу тобі, кохана, як я сильно тебе люблю. Поцілую тебе, поцілую, поцілую тебе, пригорну і розкажу тобі, кохана, як я сильно тебе люблю. Ти моя, чуєш моя.